На найбільшому запорізькому підприємстві з виробництва олії сталася пожежа із загрозою вибуху. Умовна. Прохід та результати масштабних навчань рятувальників у пологах розповість протипожежна Маргарита Безбородова. Рятувальники області завітали до пологів з важливим завданням. Спільно зі співробітниками місцевого олійно-екстраційного заводу вони провели на території режимного об'єкту зі статусом підвищеної небезпеки тактику спеціальні навчання. Першими прийняли удар, як і більшість об'єктових частей, які знаходяться на крупних об'єктах на території нашої країни, що перші приїжджають на надзвичайні ситуації, які виникають. Сьогодні легенда такова, що на четвертому поверсі відбувалося возгорание на экстракторе, поскольку там в обращении есть вещества, а в частности легковоспламеняющаяся жидкость, такая как нефтяной растворитель, которая взрывоопасная. Мы рассматривали вероятность того, что взрыв все-таки произошел на уровне второго этажа, что привело к разрушению лестничных маршей, к конструкции строительных и разных сооружений, которые находятся в периметре действия этого предприятия. Згідно тактичного задуму, у першій годині дня в головному корпусі підприємства внаслідок технічної несправності стався викид бензину, що й призвело до вибуху. На верхніх поверхах цеху почалася пожежа. Вогонь розповсюдився на площу 50 квадратних метрів. Ззовні виникли завали, під одним з них опинилася людина, а інший перекривав проїзд спецтехніки до будівлі. Із усіма викликами рятувальники успішно впоралися, провели розвідку з використанням тепловізорів, витягли постраждалих з-під уламків, проїзд для техніки розчистили, а умовну пожежу ліквідували. Враховуючи оснащення і такі специфічні види робіт, як, наприклад, діставання з-під завалів людини, це виконували наші підрозділи, а також розчистку місця для під'їзду техніки, для маневру і для розгортання сил та засобів. Тобто була досить складна увідна обстановка на місці, були продемонстровані різні прийоми роботи в таких обставинах нашими підрозділами з застосуванням того обладнання, яке в нас мається на озброєнні. Як на мене, загальна оцінка цих навчань добре, всі підрозділи діяли злагоджено. Один з учасників навчань розповів, незважаючи на великий досвід, регулярно брати участь у таких заходах для рятувальника просто необхідно, щоб не втрачати форму. Вони передбачають багато важливих для нас чинників, які ми відпрацьовуємо. Це злагодженість, прибуття на місця, відпрацьовується оперативно-тактичне наше рішення, в яких ми знаходимо для себе якісь недоліки, та потім по результатам цих навчань їх усуваємо. Загалом у навчаннях взяли участь 9 одиниць техніки та 40 рятувальників, а також 3 одиниці техніки і 15 чоловік від об'єктової пожежної команди.